Українська ніч зоріє, за моря й ліси, засвітився од Марії, в яслах Божий син. Не засне пречиста мати, сина буде колихати. Люлі, люлі, люби сину, зірко золота. Різдвяна колискова, Київський міський театр «Ляльок». Автор Богдана Бойко, режисер-постановник, народний артист України Сергій Єфремов, художник, заслужений артист України Василь Безуля, композитор, народний артист України Михайло Чембаджі, виконавці Любов Борисьонок, Дмитро Базай, Олександр Сімочов, Галина Бортновська, Олеся Балашова, Ігор Цеглинський, Ольга Кучма. Різдвяна колискова – це поетичний твір за мотивами вертепних текстів і покладений на музику. Отже, Різдвяна колискова. Thank you.
не здола тебе журба. Знай, сльозинка, як росинка, з неї виросла верба. Thank you.
царі род вас вітаю, о царі в моїм палаці, з чим прийшли до мого краю, хочу я від вас дізнатися. Золото керує, а не справжнім сяйвом.
прийми нашу клін, бо робиться діво, прекрасна і чиста, сама як зоря ти. Син стане із Богом людей прийняти, хай випробування минуться щасливо. Щоб повинні ми зробити, має кожен місць.
набирайся великої сили, і з тобою я мужньо стікчусь. Тобі буде нелегко, мій милий. Oh.
був не смерть мені служить, слуги поможіть!